тривають жнива. У фермерському господарстві Велес Агро розпочали збір врожаю. 60 центнерів з гектару. Такий в середньому урожай озимої пшениці очікують отримати цього літа аграрії сільхозпідприємства Велес Агро. Найбільш урожайним в історії господарства був минулий рік, пригадує директор Олександр Трусов. 15-й рік, озима пшениці дала 8,4 сантиметра. Зернові культури ми вирощуємо. Озима пшениця, соя, кукуруза, подсолнечник, гречка. Некоторі поля є 65-60. Вот это поле, мы на этом поле стоим, это не одна из лучших. Ну, здесь где-то будет 50-55. Сільськогосподарське підприємство «Велес Агро» є одним з лідерів аграрної галузі у Харківському районі. На полях господарства працює новітня енергоефективна техніка. Лише цього року в оновлення технічної бази інвестували 15 мільйонів гривень. Олександр Олексійович здесь, як говориться, поважна людина. Він неоднократно награждався з грамотами, почетними грамотами обладміністрації, кабінета міністрів, міністра аграрної політики за ті достиження, які він робить на полях свого господарства. Закупається нова техніка, в основному імпортного производства. Потім техніка по внесенню удобрений, здесь дуже хороша техніка, самоходні оприскувателі з комп'ютеризацією всього производства. Ну, комбайни, прежде всего. Тут два нових джандіра, ще є кейс, новий працюють на другому полі. Ну, все це дає ті результати, які ми бачимо. Незважаючи на погодні негаразди, 2016 рік для господарства видався непоганим, говорять аграрії. Хоча, щоб виростити гарний врожай, чимало було вкладено в землю і коштів, і праці. Осінь була, звісно, не одна із лучших. Ну, своєчасна підкормка, весеннє удобрення, вовремя гербіциди, фунгіциди. Думаю, врожай буде хороший на цьому.